Від Іоанна Святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Час прийшов Ісус у Капернаум, сам Він, і Його мати, і брати, і Його учні, і перебували там кілька днів. Близько була юдейська Пасха, і Ісус вирушив до Єрусалиму. Знайшов Він у храмі продавців волів, овець і голубів, сиділи там і міняли, і, зробивши бич із мотузя, вигнав із храму всіх. І овець і волів гроші мінялів розсипав, і столи перевернув, а продавцям голубів сказав: «Візьміть геть оце звідси, і не робіть дому отця мого торгівельним домом». Пригадали тоді є учні, що написано було: «Ревність дому твого мене з'їдає». Юдеї ж озвалися і мовили до нього: «Який знак даєш нам, що таке чиниш?» Ісус у відповідь сказав їм: «Зруйнуйте храм цей, і я за три дні його поставлю». Юдеї відповіли: «Храм цей було будовано 46 років, а ти його за три дні поставиш». Та він говорив про храм свого тіла. Аж коли воскрес із мертвих, згадали його учні, що він те говорив їм, і увірували Писанню та Слову, який Ісус сказав був. Слава тобі, Господи, слава тобі. Мій Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Зруйнуйте храм цей, і я за три дні його поставлю. Згодом на суді перед Синедріоном, первосвящениками, саме ці слова Ісуса будуть одними із обвинувачень Його у богохульстві чи чомусь подібному. Згодом ці слова вороги Ісуса спробують використати для того, щоби звинуватити і мати підставу до його знищення. Зруйнуйте храм цей, і я за три дні його поставлю. Для євреїв дім Бога, святиня – це щось особливе. І сьогодні, коли ми приїжджаємо до Єрусалиму, підходимо до стіни плачу, бачимо, як тисячі і тисячі благочестивих юдеїв, визнавців віри Моїсея, стоять біля цієї стіни, вкладаючи в неї свої записки проханнями до Господа. Стоять біля неї, творячи молитву. Більше того, з лівого боку, якщо заходити до цієї стіни, фактично є синагога, збудована в притул до стіни плачу. Сама стіна плачу – це є фактично зовнішня стіна храму. Радше навіть не храму, але оборонна стіна. Звичайно, що це не є та перша стіна, яка була в часи Ісуса. Адже в той час, коли римські імператори руйнували Єрусалимський храм, це вже було після Воскресіння Ісуса, це було сповнення, власне, того пророцтва про знищення Єрусалиму, коли імператор Тит грабував Єрусалим і грабував Єрусалимський храм, коли нищив стіни. Звичайно, згодом цю зовнішню стіну частково було відновлено, але ніколи не було відновлено Єрусалимського храму. Звичайно, що для кожного єврея, коли він чув ці слова «Зруйнуйте храм, це я за три дні його поставлю», це був виклик. Дуже великий виклик. Але храм будувався, як ми чуємо в Євангелії, 46 років. Це довгий час.
Це практично життя людини. Так, людина може збудувати величну споруду. Але Ісус говорить про щось значно більше і важливіше. Зруйнуйте храм цей, і я за 3 дні його поставлю. І під храмом Ісус має на увазі тіло людини. Це тіло, яке Він, як Бог, взяв на себе. Цю людську природу, яку Він, як Бог, взяв на себе, ставши Богочоловіком, у повноті залишаючись Богом, і у повноті стаючи людиною, у всьому людиною, окрім гріха. Людина є підвладна смерті. І тіло є підвладне смерті. Підвладне смерті через гріх. Говорячи ці слова, зруйнуйте храм, це я за 3 дні його поставлю, Ісус фактично каже, що смерть і гріх не має наді мною влади. Воскресіння Ісуса – це є відновлення храму нашого. Це відновлення того храму, який є сотворений Богом, збудований Богом. Храму, який містить у собі душу. Храму, в якому замешкує Святий Дух. Звичайно, що ми, люди, далі старіємо і вмираємо. Але дивлячись на наше життя і смерть через призму Воскресіння, ми отримуємо запевнення життя вічного. Життя вічного уже не в цьому немічному тілі, яке підпадає старінню і хворобам. Але життя вічне у тому оновленому тілі Воскресіння. Недаремно ми співаємо ці слова: Христос воскрес із мертвих, смертю, своєю смертю, нашу смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Напевно, кожен раз, їдучи попри цвинтар, вартує собі подумати. Прийде час, і колись мене покладуть на тому чи іншому цвинтарі. І я буду чекати, моє тіло буде чекати. Чекати того Воскресіння, щоб разом з Христом встати до нового життя, до повноти життя. А в ці дні, святкуючи величне свято Пасхи, пам'ятаємо про велику Божу любов і велику жертву, яку Господь зробив для нас, знову ж таки, з любові. Смерть, розп'яття і найважливіше – Воскресіння, як перемогу. Бо Христос відновлює храм, в якому мешкає Дух. Він є повновладний Господар життя. Амінь. Христос воскрес! Христос.